всьому на приязне ставлення до Віктора Януковича у Вашингтоні президент відплатив подвійною монетою. Він пообіцяв, що Україна невдовзі відмовиться від використання високозбагаченого урану. Президент Обама в боргу не лишився. Як результат, США виділяють Україні 250 мільйонів доларів на потреби Чорнобильської АЕС. Цими днями український громадянин чує суцільні компліменти. Так газета «Вашингтон-Пост» вже назвала пана Януковича зіркою, що зійшла, яка не схожа на дюжину інших делегацій саміту. Про заокеанський вояж президента Юрій Сидоренко. Зустріч з Бараком Обамою – це наріжний камінь американського візиту Віктора Януковича. Про неї домовлялися довго і важко. Ще у п'ятницю у розкладі американського президента цього рандеву не було. Воно з'явилося лише у суботу. Але от халепа, Служба безпеки американського президента зафіксувати цей історичний момент майже не дала. Протокольна зйомка тривала всього 20 секунд. Ось вони, ці кадри. Але саме спілкування тривало набагато довше – півгодини. За цей час Барак Обама, як президент з більшим стажем, порадив своєму українському колезі не зволікати з реформами і розпочинати їх просто на початку президентства. Друге – перезавантажити, як це зробили США, відносини з Росією. І третє – пообіцяв допомогу Україні в енергетичній сфері. Але ця зустріч стала чи не головною подією дня, що передує саміту, не тому, що Обама пообіцяв зробити для України, а завдяки тому, які зобов'язання взяв на себе Київ перед світовою спільнотою. Долучитися до загальносвітової ініціативи щодо нерозповсюдження і обов'язково переведе свої реактори з високозбагачального урану на низькозбагачений уран. І найближчим часом високозбагачений уран з України буде вивезений. У Білому домі з публічною реакцією на такі слова українського лідера не забарилися. І за відмову від використання високозбагаченого урану пообіцяли Києву фінансову допомогу. І не тільки. Це те, чого США прагнули 10 років. Зараз в Україні матеріалу достатньо, щоб зробити кілька ядерних боєголовок. Після зустрічі з Обамою Віктор Янукович майже годину переконував американських інвесторів у тому, що їм треба вкладатися в Україну. А держава йому цій важкій справі лише допомагатиме. Не забув президент і Тараса Шевченка. До його пам'ятника у Вашингтоні він поклав квіт та поспілкувався з місцевою українською діаспорою. Американські українці спочатку співали йому, а потім приступили спочатку до наболілого. Ви дуже чудові ідеї маєте, тільки щоб вам хтось там не перешкоджав, такий як пан Табачник або інші. Я вам скажу, ті, хто мене знає добре, важко собі уявляють, як це можна зробити. А потім, у буквальному сенсі слова, вішалися на шию. Ай-яй-яй! Пан президент жонатий є. А я? Свій перший день перебування в Америці Віктор Янукович завершив ще однією зустрічю з Бараком Обамою. Просто на ланчі, організованому ним на правах господаря для своїх колег-президентів. З Вашингтона Юрій Сидоренко, Іван Павлович, ТСН 1+1.